до служби 101 почали надходити повідомлення про пожежу у селі Велика Слобода. На місце події було відправлено пожежно-рятувальні підрозділи. Під час розвідки було встановлено, що горить котельня поблизу одного з готельних комплексів. Площа пожежі сягнула близько 180 квадратів і існувала ймовірність поширення вогню на поруч розташований готель. До ліквідації пожежі було залучено 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 17 швидко особового складу. Працювала мобільна оперативна група, загиблих травмованих не було, і ймовірна причина, що розглядається, це коротке замикання електромережі.